висоти твої, але прихильно приймає, що ми стільки раз подивилися ми, стільки раз виходимо очима, згадували ти розумовували діла, життя твоїся ти, і ти ходили чоловічами писання, вернулись тоді ці ікони. І Сина Святого Духа, благословляються, освячуються храмці і кониці, поколчене води в ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь.